Секретар РНБО Олексій Данилов в інтерв'ю українському виданню розповів, коли ж, на його думку, запрацює ленд-ліз. Він підкреслив, що вже зовсім скоро російська армія відчує всю міць нової зброї, але для цього треба трохи почекати. Ленд-ліз ще не розпочався, але саме ухвалення закону про ленд-ліз для нас дуже позитивне рішення, каже Данилов. Тут ми повертаємось до того, що на війні у всіх годинник працює по-різному. Для когось день як день, а для нас це зовсім інший вимір. З його словами, це не може бути липень-серпень, можливо, вересень. Ми повинні розуміти, що світ не такий уже й великий. Усі знають, що хто має в країні, додав він. Данилов не робить трагедії з результатів третьої зустрічі у форматі «Рамштейн». Якби наша країна була б членом НАТО, розмова була б зовсім іншою і змінилася б конфігурація таких зустрічей, наголошує він. Україна має дякувати країнам, які надають допомогу, вважає секретар РНБО. Їх дуже багато, ми не знаємо про них всіх. Багато країн просять не озвучувати бойове озброєння, яке вони нам передають. Мине час, і ми переможемо. Дякуватимо всім, резюмую він. Російсько-українська війна, що вибухнула 24 лютого 2022 року, дуже складна. У багатьох досі залишаються питання про те, чи допомагати Україні, а також скільки давати. Деякі члени Конгресу відкладають вживання заходів, тоді як деякі інші хотіли б запропонувати допомогу. Закон про ленд-ліз дозволяє адміністрації до 2023 року фінансово надавати або завдавати в оренду військову техніку Україні та іншим країнам Східної Європи. Закон звільняє адміністрацію від певних положень закону, які регулюють позику або оренду військової техніки іноземним країнам, таких як п'ятирічна межа тривалості позички або вимога про те, щоб країни, що приймають, оплачували всі витрати, понесені Сполученими Штатами. Будь-який кредит або лізинг військової техніки України, як і раніше, регулюватиметься всіма законами, що стосуються повернення такої техніки. За чинним законодавством платежі, отримані за договорами лізингу із закордонними країнами, депонуються у казначействі як різні надходження і належать до прямих витрат. Цей закон може збільшити суми, депоновані в скарбницю, якщо адміністрація позичить чи здасть в оренду обладнання, яке інакше вона не надала б відповідно до чинного законодавства.